Привіт всім! Мене звати Назар Боженко і ви на каналі Фаворит Фішинг. Сьогодні я приїхав на таку річку середнього, чи навіть можна сказати малого формату. Ширина річки 20 метрів, 30 метрів орієнтовно і глибини 1,5-2, максимум 3 метри. Сьогодні мій план – це я ловлю щуки. І сьогодні я намагатимусь розказати вам, в яких місцях шукати цю рибу, які приманки та які проводки використовувати саме в пізній осінній та зимовий час. Тож, погнали ловити, не втрачаємо час. На рибалці, ось в таких умовах, в яких я сьогодні знаходжусь, тобто це середня річка, ширина 20-30 метрів, глибини 1,5-2, максимум до 3 метрів. Така середньостатистична річка. Дуже важливий є кастинг, тобто вміння точно закидати приманку. З похолоданням, звісно, що риба скотиться на ями, на русло, і це вже не буде мати такого вирішального значення. Але зараз дуже багато щуки, та й не лише щуки, і окунь, і судак стоїть в береговій лінії, тобто біля завалів кущів, дерев. І важливо точно вміти попадати у всі такі місця. Бо любі завороти, затишки за гілками – це все є потенційні місця, де може статись покльовка. Потрібно закидати ідеально точно. Іноді, закинувши в метр від коряги, можна не отримати покльовки, а закинувши в 20 см від коряги, щука одразу реагує. Тому такий навик, як точність закиду в рибалці на середніх річках, особливо важливий. Є перша покльовка. Сильний удар. Але це окунь. Це не щука, це не судак, за яким ми сьогодні з вами полюємо. Початок дня в нас ось такого окуня. Окунь 8 грам. Select Fat Fetish. І є в нас початок на такий грамчиків 100 окунчик. Гарний удар, сильний удар, потужний. Реально зараз, після такої покльовки, я думав, що зараз підсечу щуку чи судака. Файно вдарив, але рибка, як бачите, невелика. Є! Оце покльовка! Ах, щука засадила! Як вона зразу вгору стартанула! Ах, хороша риба! Хороша! Як ще її... Треба зараз тут придумати, як її брати. Ну, щука потужна. Розкручуємо фрикціон. Ой-ой-ой, ух ти що, яка свічка! І в кущ не можна пускати в кущ. Ах, яка активна риба! Яка активна щука! Ху-ху-ху. Дочекався цієї покльовки. Реально вже дуже багато часу провів на ріці. Так, зараз тут головне в річку не впасти. Акуратно спускаємось. Зараз спробуємо підняти рибу. Так, щука. Дотягнутись треба до шнура. Оп, є! Є, вона наша. Так. Тепер ще треба тут самому акуратно вилізти з того обрива. Є. Ху-ху-ху. Так, є. Нарешті. Зараз я вам точно скажу, скільки я вже на рибалці. 11 ранку, я ловлю з 8. 4 години. І нарешті мені вдалося отримати цю покльовку. Вот вона, перша щука. Реально, 4 години я ходжу по ріці, брожу, міняю місця.
міняю приманки, експериментую. І нарешті мені вдалося, ось вона, перша покльовка, перша щука на 8 грамах і на фіолетовий фет 2,8, Кейтек фет 2,8. Дуже потужна покльовка з протилежної сторони річки, з-під берега. Таке форсоване оважування, і під своїм берегом її було дуже важко взяти реально, але постарався, спустився і маємо першу таку щуку. Трохи за кіло, напевно, десь кіло 200, кіло 300 в ній. Початок дуже хороший. Саме за такою щукою я сюди приїхав. Зараз треба буде якось акуратно звільняти від гачка, тому що бачу, вона добряче засіклась, але в нас є інструмент, за допомогою якого все має вийти вдало. О, один рух і наша щука звільнена від гачка. Так, ну що, ще раз вам показую її. Ось така та щучка. Просто шикарна, річкова, дика, сильнющою покльовкою. Що ж, несемо відпускати. Так, ну щоб не вгадувати вагу риби, давайте ж просто її зважимо та й все. О, і маємо вагу. Кіло 285, ну кіло 300, грубо кажучи. Хороший розмір. Так, вагу сюди і несемо відпускати нашу річкову красуню. От туди її акуратно. О, клас, клас, є в нас хороший початок. Зараз будемо продовжувати. Попав, можливо, в приманку, не знаю, на 4 години без жодного клювання щуки. І нарешті вдалося його отримати на фіолетовенький Swing Impact Fat 2,8. Маємо ми фета, і офсет його ось тут повністю розірвав, але викидати його ще зарано. Зараз я вам покажу невеличкий лайфхак. Як продовжити життя приманці. Просто беремо запальничку, підпалюємо і розпаляємо силікон. Коли він достатньо розтопився, просто його спаємо докупи і отримуємо приманку, на яку можна далі продовжувати ловити. Ось так все просто. Декілька секунд, щоб силікон застиг. Знову пробиваємо офсет, ховаю жало завжди і продовжуємо рибалку. Що дуже цікаво, так це те, що покльовка сталася рівно в 11 годині. Тобто я часто згадую про те, що осінню, коли вода холодна, саме 11 година, тобто десь там з пів 11 до 11 до пів 12, це є реально дуже хороший час для ловлі щуки. Дивіться, бачите, в черговий раз сьогодні покльовка відбулася практично в 11 годині. Зараз 10 по, я покидав ще після зловленої риби декілька разів, і зараз 10 по 11. Тобто покльовка реально сталася просто в 11 годині. Думаю, це пов'язано із тим, що все ж таки водичка хоч трошечки починає прогріватись, і рибка активізовується. Я дуже люблю рибалку на дикій річці, саме осінню, саме на щуку, адже в наших умовах чомусь щука на джиг на річці починає клювати лише осінню. Влітом в теплу воду вона більше прив'язана до якихось перекатів, до кам'яних кос, і там її легше ловити на якісь вертушки чи воблери. Джиг працює так собі посередньо, але саме осінню можна приїхати на річку, риба вже стає в більш глибокі участки, в коряжник, в кущі, в зворотки, і можна її успішно половити на джиг. Саме ось цього моменту, коли риба стає в такі місця і починає ловитись на джиг, я чекаю весь рік. І як тільки це трапляється, майже кожна моя рибалка тоді проходить саме на Дністрі. Але їздити в одні й ті самі місця також не цікаво, тому люблю експериментувати. Раз їду в одне село, раз їду в інше село, один раз йду по одному березі, один раз йду по іншому березі, шукаю нові та цікаві місця. І, в принципі, по таких коротких висновках за цю осінь можу сказати, що плюс-мінус всюди є риба, плюс-мінус на всій ділянці річки вона поводиться однаково. Вона стоїть в коряжнику та в кущах під берегом. Кидаючи точно в такі місця, роблячи нехитру проводку, там двійний підрив чи 2 оберта пауза, класичний джиг, можна її ловити. Ось цим я і займаюсь, і давайте йдемо продовжувати шукати
ще якусь активну щучку. Другий дуже важливий момент після точності закидання – це є пошук активної риби. Адже просто стояти на точці і чекати, а вдруг клюне, ну це взагалі не варіант. Сьогодні я вже прийшов, мабуть, 1,5 кілометри по річці і отримав, як бачите, лише першу покльовку щуки. Я просто знайшов цю одну активну рибу, який попав під морду, яка одразу вхопила мою приманку. Стоявши на одній точці чи змінюючи їх, наприклад, рідко, я міг би так і не попасти цій активній рибі під рот. І просто би залишився без єдиного клювання. А так, попереміщався, походив. І як бачите, це спрацювало, рибка в руках була. Переміщаюсь я орієнтовно кожних 5-10 закидань. Тобто, приходячи до якогось цікавого місця, там, до коряги, чи до затопленого куща, чи до обривистого берега, тому що ось обривисті береги – це є також перспективна точка. По обривистому берегу можна одразу зрозуміти, що під тим берегом одразу йде глибина. Тобто, обривистий берег говорить нам про те, що і в воді берег так само обривистий. Тобто, одразу під берегом є якесь углиблення. Углиблення – це завжди цікаве для риби. Фетик почав сповзати, перенадіваю його. Ось, обловивши кущ чи гілку в воді, обловлюю взагалі дуже скоро, тобто це буквально 5 закидань. Такий довгий обривистий берег стараюсь прокинути кожен 1-1,5 метра, адже якщо риба, наприклад, не дуже активна. Оп, є! Ах, от як зараз! Ах! Без покльовки просто здав під вистріл. Є, щука! Щука! Є! Продовжу те, що я вам сказав. Адже якщо риба не дуже активна, можливо впасти їй під рот. Як зараз я і попав. Ось. Попав під рот і є щука. Ще одна хороша щука. Тож біжимо по берегу. Треба знайти місце, де буде зручно її взяти. Ой, хороша щука. Хороша. Тому я ось тут трошки підспущусь. Тут буде нормально. А, теж хороший. Хороша щупакабра. Так, головне зараз тут не впасти в річку. Так, треба дотягнутись. Скаче риба. Активна. Іди сюди. Ходи. Оп. Ах, вже майже була моя. Є. Все, вилазимо з неї на берег. Ось так, на годиннику 11:20. Від 11 до 11:20 друга покльовка щуки є. Бачите, друзі, ось такі вони виходи щуки. Достатньо короткочасні. І важливо не втрачати цей час. Зараз я покажу вам її на камеру ближче і продовжу скореньку рибалку. Скай від 24. Неспроста я беру вудочку з таким запасом, адже, бачите, рибки хорошого розміру. Щучка, ну явно за кілограм, знову ж таки десь район, напевно, кілограма 300. І її треба і просікти на вибросі з протилежного берега, і потрібно не дати їй втекти під нашим берегом, якийсь зачеп, корягу чи в траву. Іноді буває, що таку рибу доводиться піднімати вудочкою на обривистий берег. Тому зайвий, ну навіть не зайвий, а точніше запас потужності, він ніколи не буде зайвим в таких випадках. Так, серце щось калатає. Такі чудові риби реально приносять багато адреналіну. Ось, засічена вона акуратно. Ніяких пошкоджень немає. Шикарна щука. Будемо також відпускати. Адже, як ви знаєте, всю свою впійману рибу я відпускаю. Я завжди закликаю усіх також відпускати впійману рибу, щоб кожної наступної рибалки ви мали можливість зловити її знову і отримати знову чергову порцію позитивних емоцій. Дивіться, яка чудова риба, ну як ще й не відпустити. Понесли відпускати. Така сама, як і попередня. Кілограм і 300 грам щука.
Давайте її отуди. Акуратненько. Рванула в глибину. Продовжуємо. Розірвало мені мого фета. Поставив я фіолет. Це мої перші фети фіолетів. Взагалі ніколи такими не ловив. Раніше ловив от на грейп. Грейп мені дуже подобався. Вчора перед рибалкою думаю, треба поповнити запаси. Зайшов, завжди чув, що фіолет – це є дуже хороший колір саме на осінь, на холодну воду. І як бачите, він реально приносить мені одразу 2 щуки. На фоні того, що 4 години я відходив без жодної покльовки щуки. Ось поставив фіолет і він спрацював. Не знаю, співпадіння, не співпадіння. Але в мене вже є віра лише у цю приманку. Зарядив новенького і йдемо далі. Позаду вже 5 годин ловлі. Важких 5 годин. За ці 5 годин я мав лише 4 покльовки. 2 щучих покльовки вдалося реалізувати. 1 окуневу покльовку вдалося реалізувати. І 1 окунець вдарив, але не засікся. Ось така вона важка рибалка на ріці. Риби реально небагато. Але попереду ще маємо декілька годин, тож ми не здаємось, продовжуємо йти і шукати нову рибу. Чекаємо нової покльовки. За день по ріці реально можна набігати таку кругленьку цифру в кілометрах. Моя попередня рибалка тут на Дністрі завершилась на цифрі в 14 кілометрів. За день я пройшов 14 кілометрів. Того дня я зловив 7 хвостиків. Тоді був кльов активніший, ніж зараз. Проте раз на раз не попадаєш. Тим воно і цікаво. Кожен раз нові місця. Спрацьовують нова рибка. Якби все було завжди по шаблону, така рибалка скоро би надоїла. Так кожен раз щось нове. Цікаво розгадати той ключик, ту загадку, яка спрацює саме сьогодні. Одна з основних причин, чому я люблю ловити щуку саме на ріці, це те, наскільки сильна вона є саме в дикій ріці, наскільки сильна в неї покльовка, наскільки вона агресивно себе взагалі поводить на виважуванні. Тут навіть від кілограмової риби отримуєш просто масу задоволення. Ні одна щука в озері не буде чинити такого опору, як чинить щука з дикої ріки. Тому саме ріка є моїм улюбленим місцем для рибної ловлі не тільки осінню на щуку, а й літом на головля чи на форель та на всього хижака. Якщо є вибір обрати річку чи озеро, я майже завжди віддаю перевагу саме річці. Якщо ж говорити про приманки для ловлі на річці, то моя думка відносно цього приблизно ось така. Приманка не має першочергового значення. Якщо ви знайдете активну рибу і правильно біля неї проведете, то, скоріше за все, покльовка станеться не на всі приманки, але якщо ви плюс-мінус попали в типаж, тобто там від 2,5 до 3,5-4 дюймів, це є оптимальний розмір для щуки, тобто якщо приманка плюс-мінус такого розміру, ви її добре провели біля щуки, скоріше за все, покльовка відбудеться. Я для себе виділив декілька приманок, це є все віброхвости, тобто на річці я ловлю тільки віброхвостами. Вони є груботілими, тобто це є така форма фетів, у розмірі 2,8 дюйма, це є K-Tech Fet, і в розмірі 2,4 дюйма це є Select Fet Fetish. Ось такі дві приманки в декількох кольорах, це є фіолет, це є грейп виноградовий, це є Green Pumpkin темно-зелений. Тобто такий невеликий набір приманок, і я з ними переміщаюсь по річці, змінюю вкрай рідко, вже хіба що реально дуже довго не було покльовок, тоді я змінюю. Але плюс-мінус ось такий типаж приманок, тобто від 2,5 до 3 дюймів, віброхвости, бажано груботілі і в темних кольорах. Це ті приманки, які, на мою думку, краще всього працюють саме в таких умовах. Вот вона, вже вечір на вулиці, 3:30, за годину буде темніти. І я отримав ще одну чергову покльовку. Я збільшив приманку, поставив 4 дюйма, класичний Swing Impact, 4 дюйма.
на 10 грамах. І ця покльовка вже сталася. Активна щучка. І ця покльовка сталася з самого русла. Так, помийся ще трохи. Замазався в болоті. Ах, так як ж тебе тут взяти? Ходи сюди. Є! Хо-хо-хо! Яка вона була трудова. Мега трудова. Третя щука за день. Вся в болоті. Так, треба її зараз почистити і буду вам показувати. Весь день після 11 години до 4, зараз на годиннику майже 4, я відходив без єдиної покльовки. І от нарешті мої старання винагородились. Ще одна покльовка, вже ця сталася з самого русла. Я змінив приманку, поставив 4 дюйма, той самий фіолет свінг. І з русла впевнена покльовка. Ну ця щучка трошки дрібніша. Перші було десь по кілограму і 300. Ця буде трошки за кіло. Зараз її фоточку і будемо відпускати. Так, ось наш свінг. А все так надійно засік рибку. 4 дюйма свінг, 10 грам, покльовка з русла. Що ж, будемо зараз відпускати. Тут такий обривчик, але в принципі немає як спуститись, тому кидаємо. Підійшов до завершення черговий день на риболовлі. Сьогодні полазив по Дністрі, пошукав дику річкову щуку. Дещо вдалося, дещо ні. Хотілося зловити ось таку рибу, але радуюсь тому, що в принципі і ті щуки, які були впіймані, теж були непоганого розміру, всі були за кілограм. Навіть на таку потужну снасть, яка в мене сьогодні в руках, це є Sky до 24 грам, можна отримати реально багато задоволення, а запас потужності, який є в цьому спінінгу, дозволяє мені комфортно, по-перше, прибивати рибу з повного вибросу, тобто з-під другого берега на офсетному гачку, і плюс-мінус комфортно себе почувати на оважуванні. Іноді при необхідності можна навіть там рибку в районі кілограма підняти вудочкою на берег. Всі покльовки щуки, які сьогодні я мав, стались на колір фіолет. Не знаю, співпадіння, не співпадіння, мені особисто сказати важко, я лише можу констатувати ось такий факт. Всі 3 покльовки щуки, всі на фіолет. Отож, ще один вдалий день на риболовлі, підійшов до завершення і на сьогодні я з вами прощаюсь. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментах і я усім буду відповідати. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing. З вами був я, Назар Боженко, і до нових зустрічей.